Битва лідерів. Гандболістки галичанки приймали на своєму майданчику Ужгородські Карпати. Це перша зустріч команд у новому сезоні. Вчора львів'янки перемогли своїх суперниць. Чи вдалося галичанці виграти ще раз, знають наші журналісти. Усі шанувальники гандболу знають. Західноукраїнське дербі між Карпатами та Галичанкою – видовище, яке варто бачити. Після поразки у першому матчі з відставанням всього у 3 м'ячі закарпатські гандболістки здаватись не збирались. Нам не вдалося перемогти, тому що нам ще не вистачає тої професіональності, сили. У нас майже молода команда, ми ще не так гарно зіграні. Ми думаємо, що в наступний раз ми ще спробуємо це зробити. Вчора більше хвилювання сказалося на грі дівчат. Вони зробили дуже багато невимушених помилок, по рівню таких гравців. Ініціативу захопили львів'янки. Вони вели у рахунку упродовж усієї гри. Та Карпати раз у раз загрозливо скорочували відрив. Так більш середина першого тайму, більш така була, знаєте, бо там трошки було багато видалень. А так то загалом, хороша була ігра. Я б не сказала, що було сьогодні так важко. Знаєте, просто ми зібралися і кожна на максимум виклалась на 100%. У першому таймі Карпати були за 3 м'ячі від того, щоб вийти вперед. Але галичанкам вдалося зібратись і втримати перевагу. Тож на перерву команди пішли за рахунку 17-13. Вміє команда Ужгорода битися за перемогу, просто так не здається. І треба з ними, бачите, початок другого тайму, хоч я і говорив дівчатам, все одно якась трошки заспокоєність появилася. І зразу на фоні втоми появилися помилки. Відзначилося у грі і нове покоління львівської команди. Так у другому таймі Катерина Козак декілька разів знаходила прогалини в обороні суперниць і забивала. Вона вчора трошки невдало, хоча добре там зіграла в захисті. Вона добре себе проявила в перших турах, такими командами, як Бровари, Спартак. Я дуже радий, що Катя, дівчинка, наша ще вихованка училища фізкультури, учениця училища фізкультури, дуже здорово сьогодні себе проявила, і це мене дуже тішить. Бо я, молодша, всі старші, мені було важко, але я старалася. Викладалася наповну, і матч мені дуже сподобався. Додавали впевненості львів'янкам рідні трибуни. Відчувається підтримка більше, знаєте, коли пусті трибуни, це немає такого, знаєте, більш таке якось емоцій таких, знаєте, коли є трибуни, то воно більш так піддає емоції. Що ближче було до кінця гри, то росла перевага господарок майданчика. Підопічні Василя Козара і у другому матчі виграли битву лідерів. Хороша була ігра. Я б не сказала, що було сьогодні так важко. Знаєте, просто ми зібралися і кожна на максимум виклалась на 100%. Перший матч, як команда, що та старалася, це була цікава гра. А на другу гру це вже було не так цікаво, як перша, бо було вже якби після останньому 10 хвилинах другого тайму зрозуміло, хто сильніший. У підсумку у другому матчі галичанка перемогла Карпати 32-23. Алла Васьковська, Григорій Сюскін, «Правда тут».